Усіх вітаю, любі друзі! В цьому випуску збірна України з футболу отримає нового бразильця у своєму складі. Молодий зірковий український нападник вирішив, за яку збірну буде надалі грати. Динамо Київ на чолі з Ігорем Суркісом планує звільнити головного тренера клубу Олександра Шовковського. Друзі, ставте лайк цьому відео та поїхали дивитися новий випуск разом. Збірна України з футболу готова отримати нового бразильця у своєму складі. УАФ планує нейтралізувати бразильського вінгера Шахтаря Педріньо, повідомляє агент футболіста. За словами агента Педріньо Віла Данташа, бразилець розглядає цю можливість і не проти грати за основну українську збірну. Свого часу Педріньо виступав за збірну Бразилії, але тільки за молодіжну, а тому цілком може бути заграним за синьо-жовту команду. Відзначимо, що за законом України людина повинна щонайменше 5 років проживати в країні задля натуралізації. Але, можливо, УАФ спробує знайти якусь іншу лазійку у цій історії. Нагадаємо, свого часу за збірну України вже виступали такі бразильці, як Едмар, Марлос та Жуніор Мораєс. Чесно кажучи, не зрозуміло, навіщо Педріньо потрібен збірній Україні. При всій повазі до цього гравця, але він навіть у Шахтарі не є беззаперечним гравцем основи. А збірній потрібне реальне підсилення, а не просто ще один натуралізований футболіст. На правому фланзі атаки у нас є Циганков, Гуцуляк, ветеран Ярмоленко, а також перспективні молоді таланти, той самий Квасниця та інші. В центрі поля також перенасичення – Зінченко, Піхарьонок, Ярмолюк, Шапоренко, Судаков, Мальновський. І це лише основні варіанти. Тому місця на полі для Педріньо просто немає. А брати його на лаву запасних немає сенсу. Ми вже бачили подібні натуралізації з Марлосом та Мораєсом. Жоден із них так і не став ключовим гравцем збірної. Виглядає так, що ця схема більше вигідна самому Шахтарю, який отримає ще одного гравця з українським паспортом і може спокійно купувати нових бразильців, не переживаючи за ліміт на легіонерів. Збірній Україні потрібно розвивати своїх талановитих молодих гравців, а не запрошувати посередніх бразильців, які навіть у своєму клубі не є лідерами. Друзі, якщо погоджуєтесь з такою думкою, то поставте лайк цьому відео. Відомий український тренер закликає не звільняти Сергія Реброва. Колишній тренер та легенда Динамо Київ Олександр Хацкевич вважає, що Сергій Ребров повинен продовжувати тренувати збірну України. Цитуємо наставника. Сергій Станіславович сказав, що ті завдання, які стояли перед командою в Лізі нації, виконані. Давайте згадаємо, що команда стояла на виліт із групи Б. Усе вирішилося тільки в останньому турі. Звичайно, другий матч із Бельгією точно не піде в залі команді Реброву, але з кожної гри треба робити правильні висновки і рухатися вперед. Основне завдання збірної України сьогодні – це вихід на чемпіонат світу. Це було задекларовано не тільки Ребровим, а й Шевченком. Я теж один із тих, хто не задоволений грою збірної. А результат так взагалі жах. Але Ребров повинен допрацювати відбірковий цикл до кінця, адже перед ним стоїть завдання виходу на чемпіонат світу, а не Ліга націй. Тому звільняти Реброва не треба. Дайте йому ще один шанс, сказав легендарний Олександр Хацкевич. Скільки ще можна давати шансів Реброву? Він уже отримав можливість виправити ситуацію після провального Євро-2024. Але в Лізі націй ми не побачили жодних проявів оптимізму. Насправді, Україна залишилася у Лізі Б лише завдяки індивідуальним моментам Михайла Мудрика та його якості гри. Якби не його 2 створені голи в матчах проти Грузії, то ми з ганьбою вилетіли б до 3-го дивізіону. Як такої гри у збірної просто немає. Немає чіткої стратегії, немає награних тактичних схем, немає стабільності. Таке враження, що команда навіть деградує, адже на початку каденції Реброва були ще непогані матчі, а зараз суцільний хаос. Чемпіонат світу – це найважливіший турнір, і ми не були на ньому вже 20 років. Зараз турнір розширили, і цей шанс треба використати. Але під керівництвом Реброва це зробити буде надзвичайно складно. Нам потрібен інший тренер, який має чітке тактичне бачення, щоб у команди була своя гра, а не випадкові голи та хаотичні дії на полі. Який уміє працювати з молоддю, бо у нас в Україні зараз багато перспективних гравців, яких треба правильно розвивати. А також тренер, який є гарним мотиватором. Адже зараз у збірні немає відчуття єдності та характеру, як це було в часи Шевченка. А Ребров – це не та людина, яка може вивести Україну на чемпіонат світу та впоратися з усіма цими проблемами. Тому потрібно діяти вже зараз та змінювати тренера, поки не стало запізно. Друзі, якщо погоджуєтесь з такою думкою, то поставте лайк цьому відео.
Молодий зірковий український нападник вирішив, за яку збірну буде надалі грати. Нападник леверкузенського Байера Артем Степанов не прибув до збірної України Ю-20 через конфлікт із головним тренером цієї команди Дмитром Михайленком. За інформацією українських ЗМІ, Юнакові не подобається ставлення до нього в збірній. Зазначається, що у таборі однієї з юнацьких збірних України був момент, коли тренер дозволив собі дати підзатильник Степанову, що не сподобалося гравцеві. Попри це, Степанов не має наміру міняти громадянство та грати за збірну Німеччини по футболу. Футболіст хоче і надалі грати за синьо-жовту команду. Степанову потрібно трохи охолонути та спуститися на землю. Він ще нічого не досяг у футболі, щоб диктувати свої умови. Так, він перспективний нападник, але поки що він не є основним гравцем навіть у молодіжних командах Байера. Якщо справді мали місце протиправні дії, то це серйозний інцидент і потрібно провести розслідування. Але якщо це спроба шантажу федерації, щоб його викликали у старшу збірну, то це неприпустимо. Такі дії не можна заохочувати, і гравець повинен нести відповідальність за свою поведінку. Ключову роль тут має грати Асоціація футболу України. Вона повинна розібратися у цій історії, провести розмову з обома сторонами та публічно оголосити висновки. Хтось має принести вибачення. Або тренерський штаб, якщо інцидент справді був, або футболіст, якщо він навмисно маніпулював ситуацією. Але найгірше в цій історії – це мовчання українських футбольних керівників. Якщо цьому не дати належної оцінки, то подібні випадки можуть повторюватися. І тоді кожен юний талант буде шантажувати федерацію та вимагати особливого ставлення, замість того, щоб доводити свою значимість на футбольному полі. Андрій Лунін отримав величезну критику на свою адресу після матчу Кубку Іспанії проти Реал Сосєдаду. Голкіпер мадридського Реалу Андрій Лунін допоміг своїй команді вирвати нічию проти Реал Сосєдаду у матчі відповіді 1-2 фіналу Кубку Іспанії. Перша гра завершилася з рахунком 1-0 на користь мадридців. Другий матч команда Анчелотті програла 3-4, але в овертаймі зуміла у підсумку вийти в фінал. Лунін провів на полі усі 120 хвилин та пропустив 4 рази. Статистичний портал SofaScore поставив українцю дуже низьку оцінку, а саме 6,2. Після поєдинку вболівальники Реала були дуже незадоволені українцем та вимагали більше не випускати його на поле у складі королівського клубу. Вболівальники Реалу впевнені в тому, що український воротар притягує неприємності. Із якоїсь причини Реал у матчах із Луніним пропускає не лише багато голів, а й захисники по черзі видають свої найгірші матчі за Реал. Наприклад, як Алаба у цьому матчі. На їх думку, краще Реалу продати українського кіпера. Як ми бачимо, від любові до ненависті фанатів лише один крок. Друзі, а як ви вважаєте, чи винен Андрій Лунін в поганій грі та 4 пропущених м'ячах Реалу? Напишіть вашу власну думку в коментарях під цим відео. Президент Динамо Київ Ігор Суркіс готовий звільнити тренера Динамо Олександра Шовковського. Київське Динамо може звільнити наставника першої команди клубу Олександра Шовковського. Про це повідомляє український журналіст Ігор Бурбас. За інформацією джерела, станеться це в тому випадку, якщо білосині не виграють чемпіонат України в цьому сезоні. Відзначимо, що зараз за підсумками 22-го туру Української прем'єр-ліги Київське Динамо очолює турнірну таблицю УПЛ. Кияни випереджають Олександрію на 4 залікові пункти, а Донецький Шахтар аж на 10. Проте гірники мають поєдинок у запасі. На мою думку, Суркіс дуже непогано прилаштувався. Він створив ситуацію, в якій, незалежно від результату, залишиться у виграші. Якщо Київське Динамо стане чемпіоном, він скаже, що прийняв правильне рішення і повірив у Шовковського, давши йому змогу тренувати Динамо. Якщо чемпіонства не буде, просто зробить тренера винним, звільнивши Шовковського, і таким чином спробує відвести критику від себе. Але найцікавіше в цій історії – це кадрова політика Динамо. Взимку клуб не зробив жодного серйозного трансферу, хоча в команді є явні проблеми з якісними гравцями. Той же Шахтар може дозволити собі купувати бразильців за 15-20 мільйонів. Динамо ж навіть не витрачає 2-3 мільйони на підсилення. При цьому Суркіс продовжує вимагати чемпіонства. Виходить замкнене коло. Без нормального підсилення конкурувати на рівних дуже-дуже важко. В цій ситуації навіть трохи шкоди Шовковського. Якщо він виграє чемпіонат цього сезону, в наступному йому буде ще важче. Навряд чи Динамо зможе реально конкурувати у Лізі чемпіонів, чи втримати першу позицію УПЛ без серйозного підсилення. Але керівництво, схоже, це особливо не хвилює. Друзі, як ви вважаєте, чи треба звільняти Шовковського з Динамо? Чи він і так вижав максимум з київського клубу? Напишіть вашу думку в коментарях під цим відео. На цьому все, друзі. Ставте лайк цьому відео та підписуйтесь на канал.
До нових зустрічей в ефірі. Бережіть себе та Україну!